Український керманич обговорив також з представниками Варфоломія рішення синоду РПЦ. Священнослужителі прибули до Києва для роботи над останнім етапом щодо проведення об'єднавчого собору перед отриманням Томосу про автокефалію для Української православної церкви. Нагадаємо, на архієрейському соборі в Стамбулі прийняли рішення, що Вселенський патріархат має право надати автокефалію без будь-яких погоджень. Тож, як заявив предстоятель Православної церкви Київського патріархату Філарет, собор для об'єднання трьох церков скличуть найближчим часом. Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква і частина Української православної церкви Московського патріархату. Тобто вони мають об'єднатися, вибрати найперше предстоятеля, патріарха, який буде очолювати ту церкву, а так визначити, яким чином вони будуть функціонувати. Я надіюся, що ми незабаром разом служитимемо і святкуватимемо це велике об'єднання нашого українського народу. 11 жовтня 2018 року цей історичний день став днем проголошення, виражаючи світською мовою, декларації про духовний суверенітет українського народу, подібно як 16 липня 1990 року декларації про державний суверенітет України.